За моєю спиною будинок номер 35. Два дні тому звідси впав шматок плитки. Про це повідомив тернополянин Олег Синовець. Зараз аварійну плитку знімають. Головний інженер підприємства, яке обслуговує будинок на Шевченка 35, Борислав Мостепан, каже, тут працюють троє людей. Міська рада направила нас сюди, бо тут впадає плитка з фасаду. То ми приїхали сюди збивати плитку, яка, щоб не було аварії, нікому на голову не впало. Тариф по ремонту фасадів в ЖКХ, тобто в нас не враховано ремонти фасаду. По новому закону, як закладало законодавство, утримання, пожежна безпека, прийшло все на мешканців будинку, тобто співвласників, власників будинку. Повністю фасад ми знімати не будемо, тобто простукається, яка буде гудити, що вже має відстати в найближчим часом, то ми її будемо знімати. Цеглу, плитку. Наталія Богдан розповіла, що живе в цьому будинку з 1966 року. Про те, що мешканці будинку мали слідкувати за фасадом, не знала. Не говорили, ні, за фасад не говорили нічого. За балкони я лично сама зверталася. У балкони ледь живі. Тернополянин Олег Синовець розповів, що плитка з цього будинку впала в понеділок, 10 лютого. Приблизно це було 18-15, в той час, коли більшість людей вертається з роботи. І я знаходився зараз, позаду мене працює автомобіль, це приблизно, де задні колеса цього автомобіля знаходився я. Власне, розмовляв з подругою, де за кілька метрів від нас впала оця плиточка з будинку. На щастя, цей період ніхто цим місцем не проходив і все обійшлося, на щастя. Це другий будинок на вулиці Гетьмана Сагайдачного в Тернополі. Вчора з нього впав шматок цегли, каже Олег Синовець. Я довідався з Фейсбука, побачив, що це не одинокий випадок в такій місці, що мій колега також зняв відео, де з фасаду будинку, що позаду мене відвалюються цегли і падають. І відповідно я написав, перше, що я зробив, це зателефонував на гарячу лінію міської ради і повідомив про цю проблему, щоб оперативно вирішили, максимально оперативно. Все ж таки, відреагували і огородили два місця. Мешканець другої квартири в цьому будинку Василь Донець розповів. Дізнався, що цегла впала від сусідки. За його словами, об'єднання співвласників тут немає. Він дзвонить до житлово-комунального господарства, яке обслуговує його будинок. Галина Юліанівна, дай вам Боже здоров'я, Василь Донець. Цегла падає людям на голови, згори. Ми бачили, городили цегла, вишку на завтра замовили, що не бачимо. Що падає, будинок старий. Та будинок старий, але там падає, бо є причина, старинва, там не зроблено нормальний будинок. На травишку придивилися, на ринву, на все. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль.